Горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай, підаєм єсенька. Привітність ми відчуємо, виходимо на вулицю чи в магазин, і це хвилює, і вдячне. Але ми хочемо додому. Ми хочемо додому, до своєї рідної України, до свого Львова. Думали, що то не затягнеться довго, що буде тиждень-два, і світ згуртується проти російської агресії. От. Світ згуртувався. Но агресія настільки велика, народу масово великого того російського, от, що так просто вступити і відкрити третю світову війну, демократичний світ не хоче.